Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вартість оренди житла в Дніпрі та попит на винаймання житла. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentv.media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії комунікаційниця додатку по оренді житла «Бьорд» Альона Бабко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Альона, розкажіть, будь ласка, як же змінилась вартість оренди житла за останні місяці, які є результати моніторингу і з чим це пов'язано? На початку вересня однокімнатна квартира в Дніпрі коштувала 9 тисяч гривень, двокімнатна – 12, трикімнатна – 14 500. Потім почався, в цьому році ми в порівнянні з 2022, коли почалася війна, ми наблюдаємо повернення до сезонності оренди житла, тобто коли в вересні-жовтні, коли там всі йдуть до школи, повертаються з літніх канікул, загалом там починається більш активний сезон в усіх сферах життя, ціни на оренду завжди зростають. Власне, в цьому році вони також зростають. І те саме ми бачимо, наприклад, станом на жовтень. Однокімнатна квартира коштує вже не в середньому, коштує вже не 9 тисяч гривень, а 11 800. Двокімнатна – 16 200, трикімнатна – 17 тисяч гривень. Тобто ми прямо навіть на графіку, якщо ви можете бачити, бачимо такий стрімкий скачок в рості оренди. Як ми рахуємо? Додаток Бьорд є агрегатором всіх оголошень, тобто в нас є наявна база і зрозуміння вартості всіх квартир, які здаються в оренду в Дніпрі. Власне, з всіх цих ми виводимо медіану ціни, тобто там середню вартість, і ось вона в нас тут виведена на екрані. Тобто це не означає, що є, ну, є дешевші квартири і є там сильно дорожчі квартири. Але медіана вартості в жовтні була така. Далі ми бачимо стрибок вниз, це також абсолютно логічно після сезонного збільшення вартості житла історія. Тобто є ще такий феномен вимивання дешевих квартир. Він називається... Це десь середина жовтня вниз пішло, так? Це десь середина, так. Це десь початок середина жовтня. Початок. На середину жовтня ми вже бачимо зменшення вартості оренди Дніпра. Феномен вимивання дешевих квартир – це коли починається високий сезон, всі в активному пошуку, всі зняли дешеві квартири і на ринку лишилися тільки дорогі. І, власне, тому ми можемо, ну, по-перше, високий попит впливає на збільшення орендодавцями вартості, але і оця історія, коли просто закінчуються на ринку дешеві квартири, і ми бачимо тільки дорогі, і тому середня вартість зростає. Потім знову з'являються люди, які здають квартири за більш дешеву вартість, і, власне, оцей стрибок вниз і є цим з'являнням більш дешевих квартир. Що відбувається зараз? На початок листопада ціни зросли, і вони навіть трошки більше, ніж були на початок жовтня. І однокімнатна квартира коштує 11 тисяч гривень, двокімнатна коштує 16 700 і трикімнатна коштує 17 500. З чим пов'язано це зараз, дуже важко сказати насправді, тому що ми тільки тиждень існуємо в Дніпрі і проаналізувати, чому так відбувається, достатньо складно. Проте те, що ми бачимо по інших містах на сьогодні, тобто там і в Києві, і у Львові, і у Харкові, потрошечку також збільшилася вартість оренди. Скоріше за все, можливо, це пов'язано напередодні з попитом. Так. Напередодні, можливо, хтось почав, знаєте, переїжджати з верхніх поверхів на нижні, змінювати так райони в залежності від попереджень про обстріли та восени. Можливо, це пов'язано з цим, але рано говорити щось, потрібно дивитися в більш широкому просторі часу, що відбувається. Пані Альоно, чи правильно я зрозуміла, що не лише цінова категорія пов'язана з війною, так як це ви проаналізували там в порівнянні з минулим роком, а й із сезоном, тобто осінь, так, і тоді стрибки ми відчуваємо? Так, все вірно. Загалом найбільше, що впливає на вартість оренди, це попит. Дніпро стало таким собі хабом для внутрішньопереміщених осіб. Сюди дійсно приїхало дуже багато людей з прифронтових територій. І, власне, всі вони шукають житло і шукають де жити. Це збільшило попит в порівнянні там з довоєнним, те, що відбувалося в Дніпрі, там серед студентів і людей, які тут живуть.
А тому, власне, якщо, наприклад, порівнювати ціни Дніпро, Одеса, Харків, от там, цікаво, де ми запустилися, так, то Дніпро найвищі ціни в Одесі, навіть тому, що в Одесі зменшилася історія з сезонністю літом, бо туристичний сезон дуже сильно постраждав. І в Одесі дійсно квартири дешевші, ніж в Дніпрі. В Харкові ще більш дешевші, ніж в Одесі і в Дніпрі. Дніпро дешевше, ніж Київ і Львів, наприклад, тому що Львов, там взагалі в Львові в війну квартири стали коштувати дорожче, ніж в Києві в оренду, тому що там попит був найбільший, всі поїхали туди. Так само там Ужгород, Івано-Франківськ бив шалені рекорди по оренді, по вартості оренди. Але це пов'язано не з тим, що там люди почали такі, ага, до нас приїхали, зараз ми X2 поставимо. Це пов'язано дійсно з попитом, тому що так, ну, це абсолютно стандартна історія. Чим більше людей там бажаючих на одну квартиру, тим більше зростає вартість в оренді. Яке зараз місто найдорожче по оренді? Найдорожче досі, ну от Львів і Київ, вони отак от постійно, так, якщо рік тому Львів був прям значно дорожчий, ніж Київ по оренді, то зараз вони йдуть поряд. А Дніпро на якому місці? Важко сказати, тому що я не можу подивитися там, що відбувається в Чернівцях і так далі, але я думаю, що це десь третє місце, от Львів, Київ. Ну, можна сказати, очолює трійку дороговартісного житла. Так, так. Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, про вартість оренди по районах нашого міста Дніпра, де найдорожче, де найдешевше, найдоступніше житло. Так, ми порахували, вивели ціну за квадратний метр по оренді, тобто там Соборний, наприклад, найдорожчий, це 326 гривень за квадратний метр. Ну і власне, це знову ж таки усереднена вартість квадратного метру, і там, умовно, ви хочете трикімнатну, вона буде дорожча. І так далі. Найдешевше – це Самарський район, 183 гривні за квадратний метр. І якщо ми бачимо, різниця майже вдвічі між цими двома районами. Тобто там Соборний, Центральний, Шевченківський – достатньо дороге житло, а Новокадацький і Самарський – там воно достатньо дешеве. Власне, от така зараз історія в Дніпрі. Варто зазначити, що це на зараз, тобто там за останні півтора місяці. І якщо, наприклад, зайти на нашу статистику, там в нас є окремий сайт, де можна подивитися в онлайн-режимі, що відбувається з орендою, то через тиждень, наприклад, вже можуть бути зовсім інші дані. Знову ж таки, тому що там одні квартири здаються, інші з'являються, і ціни і вартість на них змінюються. До речі, чи багато у Дніпрі здаються квартир? В Дніпрі здається достатньо багато квартир, але от там вибір є. За, да, наступний ось слайд по кількості оголошень в районах Дніпра. Знову ж таки, в Самарському районі зовсім мало квартир. В Новокадацькому також дуже мало квартир, які здаються в оренду. Більше того, ми передивлялися, чому вони найдешевші, тому що ми передивлялися, як вони виглядають. Вони такі достатньо старі, малі і не зовсім комфортні для життя, але під кожен гобанець насправді підібрати собі квартиру можна. А в Соборному, в Центральному і Шевченківському районі найбільша кількість квартир, які здаються в Дніпрі. І в Соборному це ось 37 відсотків усіх квартир, які є в оренді на зараз в Дніпрі, вони знаходяться саме в цьому районі. Зрозуміло. Пані Альоно, чи залежить від віддаленості від центру вартість оренди на житло в Дніпрі? Так, вартість оренди залежить. Ось цей прекрасний слайд нам це демонструє. Умовно, найбільше скупчення, якщо ви бачите цих хрестиків, воно знаходиться в відстані 0,5 кілометрів. Та? Найбільше, насправді, ось в 2,5 кілометри від центру. І, власне, якщо ми можемо побачити вартість, то середня вартість там 20-40 тисяч, ну 20 – це, мабуть, найбільш зрозуміла вартість оренди в центрі Дніпра. Але можна, наприклад, знайти і квартиру в там 2,5 кілометри від центру за 140 тисяч гривень в оренду. І так само можна знайти, якщо ви побачите один хрестик на
18 кілометрів від центру, який коштує понад 140 тисяч. Тобто там якась величезна, красивезна квартира в оренду. Але можна знайти і там геть дешеві квартири, в тому числі в центрі міста, якась кількість в оренду існує. Тобто на наші спостереження, на будь-який гаманець, на будь-які запити можна знайти в будь-якому районі, під будь-які потреби і будь-якої кімнатності можна знайти в Дніпрі. І що стосується кімнатності, ми також проаналізували кількість там однокімнатних, двокімнатних, 3-4-5 кімнатних квартир. Найбільше двокімнатних квартир в Дніпрі, майже в половину менше однокімнатних і трикімнатних, але вони в кількості йдуть дуже поруч. Геть мало п'ятикімнатних квартир. Тобто я думаю, що ну насправді і попит на них, і так, будуються вони в найменшій кількості, і попит на них невеликий, тому що якщо ти хочеш собі велику квартиру, то ти вже переїжджаєш жити в будинок. І тому їх, власне, мало. І там чотирикімнатна якась кількість теж існує. І вона там, ну, мабуть, дуже добре підходить або для студентів, або для великих родин, які там в тому числі приїхали з прифронтових територій всією родиною, і їм треба десь розміститися. Тому вони на ринку теж наявні. Тобто орендарі можуть зважати на умови, так, які існують в квартирі, на розмір, скажімо так, свого гаманця, скільки вони платоспроможні на винаймання тієї чи іншої квартири. Ну, на першому місці двокімнатні, так, у Дніпрі найбільше, зрозуміло. Так, на першому двокімнатні, ну, вони насправді і користуються найбільшим попитом в пошуку, тому що переважно квартири знімають хто? Або молоді родини, яким в однокімнатній мали розміститися місця, або студенти, які також знімають там по двоє, по троє, ділять для того, навпіл, щоб так, ділити навпіл вартість оренди. І з теж цікавого, дуже багато ми, як команда, яка хоче впливати на якість послуг, в тому числі з оренди, у нас є спеціальний фільтр, який називається «Бабцин ремонт». Для оцих всіх коврів, які шалено висять там над диванами в вітальнях, можна прям взяти і прибрати всі ці квартири, щоб тобі їх не показувало. Але, ну, якщо ти хочеш, ти можеш прямо навпаки поставити «хочу» квартиру з ковром, з бабциним ремонтом і знімати його. І, але це насправді, ну, там, в Києві ми працюємо вже понад 5 років, і це насправді впливає і на ринок оренди, тому що зняти того ковра нічого не вартує. Але подумати, умовно, наявність цього фільтру змушує подумати, мабуть, ковер, там, да? О, сорі, не дуже добра історія для того, щоб здавати в оренду. І якщо я його зніму, і там трошки підфарбую ціну, це може збільшити там на 1000 гривень вартість оренди в місяць. І тому таким чином ми також намагаємося змінювати те, що відбувається на ринку оренди. Дякую, цікавий аргумент розповіли. Пані Альоно, ще цікавий також таке питання. Не завжди беруть там з тваринами, з дітьми, не здають житло, і зважаючи на певні умови там, поверхи, можливо, і квартири з балконами, парковкою, де дозволяють орендувати з тваринами. Про це розкажіть, будь ласка. Так, це насправді дуже дякую за запитання, тому що це дуже болючий момент. От якщо ми там з коврами вже трохи розібралися, то зараз ми намагаємося зробити щось з дозволами на оренду з дітьми і з тваринами. Проблема в тому, що на сьогодні, це, наприклад, от зараз ті цифри, які ми бачимо, можна орендувати з дітьми, це 16% всіх оголошень вказують, що так можна з дітьми, а з тваринами всього лише 23,5%. І я вам скажу, що це ще непоганий показник, тому що, наприклад, в Києві кілька місяців тому це було 16%. Всього 16% людей і 9 з дітьми дозволяли з усіх наявних квартир на ринку. Це не обов'язково говорить про те, що людина проти. Це говорить про те, що людина не вказує цю інформацію, коли вона публікує оголошення. І коли ти шукаєш, якщо в тебе є тварина і дитина, і ти починаєш шукати квартиру, то тобі треба обдзвонити там 200 квартир і в кожному запитати, а можна з дитиною, а можна з твариною. А якщо вказати цю інформацію, то це там в рази пришвидшить пошук. І людина, яка здає квартиру, не витрачає цей час і кожному говорить «ні, не можна, ні, не можна». І людина, яка шукає, одразу себе виставляє там цей фільтр і одразу бачить і не витрачає цей час на пошуку.
Чому, але супер важливо насправді подумати про те, щоб дозволяти жити з тваринами, ну, тому що насправді, ну, я думаю, що якщо всі в усіх оголошеннях всі почнуть вказувати, можна чи не можна, все одно це буде дуже невисокий відсоток, де можна. Зрозуміло, що всі переживають, якщо це там не бабці на ремонт, то всі переживають за те, щоб з їхніми там стінами нічого не трапилось, їх диван там ніхто не подер і так далі. Проте, враховуючи особливості Дніпра, що сьогодні тут дуже багато внутрішньо переміщених осіб, часто вони тікають з своїми дітьми, зі своїми тваринами хатніми, часто вони беруть тих тварин, яких полишили хтось на вулиці, і забирають їх з собою. І я знаю дуже багато кейсів, коли приїжджають люди і по кілька місяців не можуть знайти собі житло, просто тому, що їх не пускають з тими двома котами і трьома дітьми. І ніби й гроші є, але просто не пускають так, за таким умовом. Так, вони просто не можуть знайти собі житло. І це жахливо. І на сьогодні, зважаючи війну, зважаючи ситуацію, дійсно можна бути більш лояльним і пускати. Існують безліч можливостей для того, щоб уберегти свою квартиру. Можна брати подвійний задаток за заставу, при поселенні на квартиру. Можна прописувати детально в договорі, хто що скільки вартує і хто як покриває. І якщо... Скільки коштуватиме подряпина там, так, на тому ж самому дивані. Тобто так. Ти умовно просто підписуєш, що я зобов'язуюсь покрити всі витрати і всі збитки в цій квартирі, або ж я просто лишаю подвійну заставу. Це і для людини, яка винаймає квартиру, зрозуміла, що це там величенька сума, яку вона лишає, і вона також буде дуже обережно ставитись до квартири, бо вона захоче повернути ці гроші. І це гарантія для людини, яка здає квартиру, що якщо навіть щось станеться, в неї є гроші все це поремонтувати. Тому, на мою думку, якщо ви вже взяли цей крок, так, здавати свою квартиру в оренду. Ну, я вже мовчу про те, що перед кожною, там, в європейських країнах, перед кожною зміною людини, яка живе в довгостроковій оренді, робиться косметичний ремонт, і це абсолютно нормальна і обов'язкова практика. Закриваємо цю тему поки що в Україні, але принаймні дозволяти жити з дітьми, з тваринами, винаймаючи квартиру, враховуючи сьогоденнішні реалії, це дуже важливо. Ну, лякає трошки цифра, бо з тваринами більше дозволяють, ніж так. З дітьми. Якось трошки нелогічно виходить. Діти ж мають бути, ну, це людина, а ну, тварина – це тварина, так? Саме так, але певно, наслідки скажу... для орендодавців якісь несуть більші, ніж... Я вам скажу, що така статистика в усіх інших містах так само. З дітьми дозволяють ще менше, ніж з тваринами. І якщо там, наприклад, там, да, раніше українці переважно якийсь відсоток перед тим, як там заводити сім'ю, дитину, вони там, ну, неважливо, ти в маленькому місті або в великому, ти намагаєшся вже знайти якусь свою власну квартиру для того, щоб там заводити дітей в ній. Але сьогодні, коли всі попереїжджали абсолютно в різні регіони і все перемішалося, то ти 100% винаймаєш квартиру і з дитиною, і зі своєю хатньою твариною. І тому треба бути більш лояльними. А щодо балконів, тут все простіше, але все одно невелика кількість насправді оголошень з балконами. Це 23,4% всіх оголошень сьогодні наявність балкону. Чи важливо це? Так, це важливо, але це не основний критерій. Тому що, наприклад, якщо ми навіть бачимо по тих шукачах і якими фільтрами вони користуються при пошуку оренди, балкон, поверховість, кількість кімнат не настільки цікава, наскільки фільтр можна з дітьми і з тваринами. Uh-huh. Тому там умовно мені абсолютно все одно, де, на якому поверсі я буду жити, не дивлячись на те, що сьогодні це важливо, тому що на високих обстріли. Поверхах через так. Обстріли достатньо страшно. І поки, ну, я, наприклад, живу на 9-му поверсі, поки я з 9-го спущусь до 1-го, вже обстріли закінчуються. Тому зручніше жити на перших поверхах, але як показує попит нашим практикам, яка навіть минулорічна осінь, коли були шалені обстріли, нікого це не цікавить. Всі приходять, знімають на 20-му з панорамними вікнами і живуть. Всім вже все одно. Але з тваринами і з дітьми це дуже важливо. Пані Альоно, і наостанок кілька фраз для тих, хто поради, можливо, тим, хто шукає житло і тим, хто здає. Мені здається, що на супер важливо сьогодні
розуміти, що ти шукаєш, якщо ти шукаєш квартиру. Тобто, коли ти чітко розумієш, я хочу собі однокімнатну, з таким-то ремонтом, з таким-то, з такою-то кімнатністю, з таким-то виглядом, з, там, з дітьми, з тваринами, оцей критерії пошуку, вони дуже важливі, і це полегшує тобі пошук квартири. Умовно, в нашому додатку ти зайшов, все це вказав, подивився пару квартир, потім штучний інтелект побачив, що тобі цікаво, і починає підкидувати тобі такі самі квартири. І знаючи, що ти конкретно хочеш, тобі суперлегко і супершвидко знайти квартиру. Так само і людина, яка здає квартиру, дуже важливо максимально чітко прописати всі існуючі критерії. Кімнатність, наявність там того чи іншого обладнання в квартирі, район, вид з вікна, поверховість, вказати точну адресу, тому що ми, наприклад, не можемо без точної адреси додати оголошення, бо ми прямо в будиночок його вписуємо на карті. Так само вказати можна з дітьми, можна з тваринами, тому що таким чином ви менше часу витратите на те, щоб знайти собі людину, яка буде жити в вашій квартирі. І дуже класно, насправді, регулювати ці питання, прописувати все чітко в договорі, і тоді ні в кого не буде ніяких питань по правилах життя і винаймання житла. Дякую саме вам так. Велике. Нагадую, ми сьогодні говорили про вартість оренди в Дніпрі та попит на винаймання житла. В гостях нашої студії була комунікаційниця додатку по оренді житла Bird Альона Бабко. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.